День державності України. Можна говорити багато ритуальних слів, шукати якісь історичні аналогії, взагалі виглядати дуже привабливо, коли ми про це говоримо. Але ви знаєте, державність України – це те, що сьогодні відбувається з нами. Це країна героїв, це країна, яка виборює право в нашому сторіччі бути свободною. Фантастична фраза. Реальна свобода має бути политою кров'ю героїв. На жаль, ми сьогодні доводимо, що це були історичні слова. І гордість нашої країни в тому, що для всього світу слово «Україна» віднині буде синонімом слова «Свобода». Це фантастичне історичне значення має. І державність України вже ніколи, ні в якому сенсі, ніхто не поставить під сумнів. Маємо цим пишатись і маємо далі працювати. Просто вставати і робити свою роботу кожен день, кожної години. Тому що нам ще треба пройти певний шлях для того, щоб перемогти.